Доброго дня. Сьогодні в нової доби незвичайний гість. І я б хотіла, пане Василь, надати вам можливість самому себе презентувати. От хто ви в першу чергу? В першу чергу, я українець. Я родився в Україні, скрипаль, музикант. І пробую в ці нелегкі часи далі займатися цією справою. Граю концерти. Досить сильні початкові, я б сказала, школи музичні. І дуже велика кількість маленьких діток там навчаються і здобувають ті перші ази. Готуючись до інтерв'ю, я читала про вашу легенду. Як ви стали, чому батьки прийняли таке рішення і ви з 4 років почали займатися? Моя мама танцювала так, і тато був керівником музичного оркестру. Так. Це танцювальний колектив «Ятрань» під керівництвом Кривохижі Анатолія. І вони виступали в чеському місті Свідник. Свідник – це українське місто, але в Чехії. І там проходить щорічний фестиваль. І навіть з радянської України туди поїхав цей «Ятрань». Моя мама була вагітна мною на 3-му місяці, і до неї підійшла українка з Канади і подарувала залізну скрипку і каже, що у вас родиться син, буде скрипалем. Тато хотів, щоб я грав на цих всіх сопілках, щоб я був квінт-флейтистом. А я почав займатися на фортепіано, а в 6 років я підійшов до тата і сказав, що хочу грати на скрипці. Тобто це вже ваш був такий свідомий вибір? Так. А чому саме скрипка? Не знаю чому. Скрипка – це найближчий інструмент до людської душі і взагалі на ній. Це для мене скрипка – це партнер, друг і так далі. Що б ви порадили черкаським батькам нашої аудиторії? Піти в черкаських, до черкаських педагогів. В 4 роки, в 4 роки, ви розумієте, на скрипці в 4 роки, мені здається, ще рано, але є випадки, я знаю, що є. Але взагалі треба фортепіано, це база. Фортепіано мусить бути у любого інструменталіста, бо в Канаді є така велика помилка, що не всі вивчають фортепіано. Фортепіано – це база, а потім років 6-7 можна вже починати віддавати на скрипку. Для батьків це не має бути якась мунштра чи там якась армія. Це мусить бути все заохочувати через гру, через якісь там книжки, фільми, історії про скрипку. Є чудовий фільм канадійський «Червона скрипка», так називається, «Red Violin». Дуже цікавий фільм. Можна так, історію про Паганіні, ці всі книжки. Треба якось не просто так, це не спорт. Це треба заохочувати спочатку духовно, а потім. А коли вже дитина почала займатися, то дуже важливо грати гами. Гами дуже повільно, і щоб була інтонація, звукове добування і так далі. Тобто це все-таки і талант, і постійна праця. Так. Дуже важко оприділити в дитині, який талант. Бо часто люди помиляються і промазують. Часами геніального хокеїста віддають на скрипку, а скрипаля віддають на хокей. Да? Треба якось подивитись. Все одно не можна заставляти. Треба бачити, чи є, чи нема. Тут, напевно, роль вчителя. Вчителя, так, абсолютно. Я б хотіла, щоб на ваших вчителях ми дещо зупинилися. Я вчився в школі Лисенка в Києві, школі для дурьоних дітей. І перший мій педагог був такий Володимир Новак.
Він іммігрував потім в Данію і грав першу скрипку в Королевському. Потім в мене були інші педагоги, закінчував я в Герасимчук, потім поступив в Київську консерваторію. От, спочатку до Манілова, а потім до асистента Горохова. А потім я заграв конкурс в Москву, в Театр музики народів світу. Мене туди взяли, тато дуже був проти, але мене взяли. От, це було таке цікаве. Я перевівся з третього курсу Київської консерваторії на заочний у Львівській. І тільки прилітав на іспити, здавав іспити, і все це вже було таке. От, а у Назарова в театрі я пройшов іншу школу. Цікаво дуже, бо ми вивчали і культуру, і музику народів світу. Світу народів. От, і мені було дуже цікаво вивчати інші інструменти, інші стилі, інші лади і взагалі. Це мені дуже досить допомогло в житті потім. Порівнюючи Канаду і Україну, в деяких інтерв'ю ви говорите, що в певних моментах Україна зараз навіть в чомусь вам більше імпонує? Ну, це на такому побутовому рівні. Їжа тут чудова, прекрасна. Бо знаєте, українці, от якщо є піца, да, от піца в Канаді і піца в Україні, ну так в Україні в 100 разів смачніше. Бо українці роблять ще смачніше, вони роблять ліпше. Бо можливо це нове для них. Я не маю на увазі тільки піцу, а взагалі там щось. Та сама, бо колись я приїжджав на перших, там, в 2000 році, то суші були, ну, просто караул, погані. А зараз вже так, навіть ліпші, ніж там. Є можливість просто, вже появилися інші можливості у українців. Ну, це ж не тільки, як ми не будемо говорити тільки про гастрономію. От. Багато в чому. От сервіс досить у Львові, в Києві, там, де я бував. Дуже класний сервіс. Ну, взагалі, і приємно, що все-таки Україна поступово стає Україною. От, вже чути багато на вулицях українську мову, навіть в Києві це раніше було не так часто. Що ви сказали журналістові, що в Канаді ви більше чуєте українську? Не чую, а навіть спілкуюсь українською мовою, чим в Києві, це правда. Ну, на сьогоднішній день? Все одно, але вже більше. Все одно, і мені подобається, що молодь така класна зараз в Україні. Дуже класна молодь. І так і йдеш так по вулиці, чуєш так. Раніше такого в Києві не було. За що ви любите Канаду більше, ніж Україну? Я не можу сказати, що я люблю більше. Ну, я себе відчуваю зараз там вдома. Але я вже казав, що в Канаді не гірше, не ліпше. Інакше. Просто інакше. Не можна порівнювати. Я себе зловив на думці, що коли я перетинаю кордон в Україні, так я мені дають тут авто, друзі, я беруся за кермо, я вже зовсім інший менталітет в мене моментально. Прилітаю в Канаду, сідаю за своє авто, зовсім інше. Тобто зразу це просто інакше життя. Інакше життя. Тут свої плюси, мінуси, там свої плюси, мінуси. Чи є можливість і чи порівнюєте ви особисто для себе музичний пластир ваших часів, коли ви були в Україні, і нинішніх українських музикантів? Чи є от, можливо, там, чи прогрес, чи навпаки ви бачите, що занепад? Я бачу прогрес, бо багато, може, дякуючи цьому закону про мовлення, багато з'явилося українських цікавих гуртів. І, по-перше, мені завжди імпонувала ця андеграунд-музика українська більше, ніж російська. Я то жив в Росії, я знаю цих музикантів і так далі, і сучасних, і несучасних. А в Україні завжди були класні музиканти. І вони всі тікали в Москву, то вся ж група Алли Пугачової, це школа імені Лисенка, Руслан Горбець, там всі ці, Кирилін, це все українські музиканти. А зараз приємно, що з'явилися такі цікаві гурти, як «Козак Систем», «Чубай», ну багато, дуже. От я дружу знов-таки з Олегом Скрипкою. Ми, коли у нас були декілька раз спільні проекти, то ми грали в дві скрипки. Ну, Олег Скрипка і я на скрипці.
О, ну таке, ну багато цікавих гуртів насправді, і виконавців. От, я знаю, що їх ще більше, але вони ще не вилізли. Я знаю. Ну, насправді музична культура в Україні, вона була, є і буде. Коронавірус. Так. Дуже вплинув на вашу діяльність. Дуже. Це так вплинув, що мама мія. От мене, я минулого року з'їздив з Джесі Кук, є такий канадійська зірка. Ми поїздили 13 концертів в Європі, і це був лютий. І в березні в мене мали початись гастролі 30 концертів в Китаї. Не знаю, що ви за рік даєте майже 100 концертів. То було раніше, так. 30 концертів в Китаї. Ми готували цей тур 2 роки. І пропало 30 цих концертів. Це ж не тільки ці 30 концертів, воно мала бути пролонгація і так далі. Там у нас контракт підписаний з таким Паолінь, мережею театрів. У них 60 театрів по всьому Китаю. І досить неприємна ця ситуація, і взагалі все, ну все посипалось, все повністю. І я останній, так вже, я тут приїхав в Україну, і до серпня минулого року, ну якийсь тут так і рух ще був, а останній концерт в Канаді в мене був в жовтні минулого року, а зараз Канада повністю наглухо закрита. Тут у вас інший екстрім, інший, тут така анархія. У нас не можна ходити один до одного в гості, взагалі не можна ходити. І в деяких провінціях комендантська година. От, якщо ви плануєте відсвяткувати свій день народження дома, то поліція може зайти. І якщо побачить, що люди не, тут не проживають, то з кожного по 10 тисяч доларів штраф зразу. Да. Один в мене знайомий заплатив величезний штраф, бо відкрив свою ферму. От, і заплатив 10 мільйонів. Ну там не жартують, там, да. І вже я читаю так переважно, вже половина населення вакциновано, і все одно воно йде до гори, я не знаю. Зараз продовжили до 2 червня цей карантин в Канаді. Успішний, супервідомий. Чи є рецепти? Є один рецепт, що я завжди раджу молодим музикантам, це не цуратися нічого. От, де є можливість грати, грайте, щоб вас почули, бо як ви будете генієм 150 раз, а будете в себе в підвалі для себе грати, то вас ніколи ніхто не почує і не побачить. Треба грати всюди, запрошують грати безкоштовно, йдіть, грайте безкоштовно. Щоб, бо, як кажуть в Канаді, never know, хто вас почує, хто вас побачить. Бо завжди і в моєму житті його величність випадок грає величезну роль. Величезну. В мене все було випадково. Все просто випадково. Тут є, ви знаєте, я тут співпрацюю з багатьма концертними агентствами. І одне з моїх таких хороших друзів – це теж Квартал Концерт. От вони завтра відкривають велику сцену в Селені. Велика сцена там. Сучасна буде все. Тобто, що вони от запропонували заграти мені на відкритті. Дякую. Я вам бажаю, щоб у вас у цього натхнення і оптимізму. Дякую. Ніколи не вичерпувалося, а було більше, більше і більше. Дякую. Дякую. Взаємно. Дякую.